Всіх вітаю! Сьогодні на огляді дуже цікавий акумулятор від виробника LS Battery. Поки я на фоні намагаюся розпакувати акумулятор, розповім про нього трошки детальніше. Літій залізофосфат, 51,2 вольти номінальна напруга, 150 Ах і 7,68 кВт години енергоємність. Чим же цікавий цей акумулятор? Тим, що він виконаний на базі дуже довгих призматичних елементів BYD Blade. Їх довжина майже 1 метр. Я перший раз з такими елементами буду мати справу. Ці елементи себе дуже добре зарекомендували як одні із найбільш безпечних літій-залізофосфатних елементів. Вони не загораються і навіть не димлять при фізичному пошкодженню. Ось такий височезний в нас акумулятор. Висота ящика, чи більш правильніше, напевно, довжина 1,21 см. А сам акумулятор має висоту приблизно 1,13 см. Вага акумулятора разом з ящиком 79 кг. Тяжкий і великий акумулятор, але і енергоємність 7,5 кВт годин. Там, здається, 7,68 кВт години навіть. І такий продовгуватий форм-фактор, він обумовлений в першу чергу самими комірками-елементами, які встановлені всередині. В комплекті в нас є комунікаційний кабель, дюбеля для кріплення кронштейна до стіни і два силових проводи перерізом 6 АВГ, силіконові гнучки, довжина 1 метр. З усіх сторін акумулятор захищений поролоном. І навіть в коробці готовий відразу до використання. Натисну кнопку Power і бачимо, БМС завантажується. Дістав акумулятор з ящика, ось так він виглядає. Все керування розміщено в нижній частині, в тому числі підключення акумулятора, комунікаційні інтерфейси, все знизу. В верхній частині у нас нічого немає, лише є ручки по бокам. Бачив, що є ревізії цих акумуляторів, коли дисплей розміщується у верхній частині. І так само підключення клемні колодки інтерфейсні у верхній частині. Ось ця ревізія акумулятора з верхнім розміщенням дисплею і клемами. Це однозначно зручніше. І я так розумію, зараз всі нові версії поставляються саме ось таким розміщенням. Кути огляду у цього дисплею в принципі непогані, його добре видно з верхньої частини. Поки що не знаю, наскільки це буде зручно, треба поставити його на ніжки і спробувати поклацати по меню. Шильдик акумулятора з основними технічними характеристиками. Модель акумулятора вказано. Номінальна напруга 51,2 вольта, це 16 комірок. Множимо на 3,2, виходить 51,2. Ємність 150 Ах, енергоємність 7680 Вт-годин. Трошки більше навіть, ніж 7,5 кВт годин, те, що вказано на корпусі акумулятора. Зарядний струм по БМС вказано 50 А на заряд і 100 А на розряд. Для самих комірок 150 Ах це лайтовий режим, це невеликі струми. Напруга заряду до 58,4 вольта, це 3,65 вольт на комірку, а розряду 44,8 вказано. Розряджати до такої напруги це 2,8 вольта на комірку виходить. По підключенню акумулятора у нас є колодка з 4 клемами, 2 плюсові і 2 мінусові. Також розміщується в нижній частині. Логіка така, що підключаємо провода і десь встановлюємо автомат для комутації. Бо автомат не передбачений в акумуляторі. Я розберу, подивимось, можливо, там всередині є запобіжник, але краще встановлювати окремий автомат. По інтерфейсам бачимо, є 485 інтерфейси, тут 2 штуки, тут один, CAN шина і 232. Сухі контакти – це джампери для встановлення адресації. Акумулятори можна підключати в паралелі, відповідно, задати адрес кожного акумулятора. Рівень заряду акумулятора тут по світлодіодах можна бачити. Ну і на самому дисплеї, звісно, є також 61%. Якщо акумулятор встановлюємо на ніжки, то, відповідно, ці світлодіоди ми вже бачити не будемо. Ми лише можемо якісь аварійні світлодіоди, аларм бачити. Якщо він буде світити вниз на підлогу, то буде відсвічуватися. Є кнопка Reset, напевно, для перезавантаження БМС і світлодіоди Run, Alarm. Органи керування 4 кнопки для переміщення по меню і кнопка включення і відключення самої плати БМС. Завантажується досить швидко. Бачимо, як версія прошивки є 32. І після включення у нас одразу на клемах є напруга. В розділі Pack Info напруга по акумулятору, струм з акумулятора. В Capacity можемо побачити сок акумулятора, рівень заряду 61%, залишкова ємність 91,4 Ах і повна ємність 150 Ах. Кількість циклів зарядів розрядів 1. Також можемо побачити інформацію про температурні датчики, які встановлені. Тут бачимо 4 датчики і переміщаємось вниз. Ще в нас 2 датчики AirTemp, це якийсь загальний датчик по температурі, напевно, повітря в акумуляторі. І температура на самій платі БМС, це PCB Temp. В Cell Info можемо побачити напругу по коміркам. 16 комірок. Досить рівна напруга і перевірю, наскільки показники співпадають із тестером.
В розділі Pack Status можемо побачити стан акумулятора, зараз стендбай готовий до роботи, і подивитися кількість спрацювань захисту в розділі Pro Count по перевищенню напруги, там різні захисти, скільки їх було спрацювань. Заводу певні захисти, напевно, перевіряє, тому бачимо, тут є 2 одинички, що було 2 спрацювання. А в розділі про статус ми побачимо активні аварії, якщо якісь будуть на даний момент. Ну і статус транзисторів BMS, що Charge On включено, Discharge також On. В розділі Packset можемо налаштувати комунікацію 485 каншину, по якому протоколу буде працювати. Бачимо, для 485 окремо можемо задати. DE, SRNE, багато виробників підтримується. Давайте їх всі пролистаю. Pilantech, Grovat, Voltronic, LXP. По замовчуванню налаштовано на комунікацію з DE. І так само для каншини можемо обрати. Замовчуванням бачимо, DE налаштовано, але підтримується багато різних інверторів. Pilantech, Victron, Goodway, так само, як і для 485-го. Зняв верхню кришку акумулятора. Бачимо, всередині ось такі елементи знаходяться довгі. Довжина їх 960 мм. 16 елементів з'єднаних послідовно. Такі довгі елементи використовуються в електромобілях. Якщо не помиляюсь, це елементи BYD Blade. І ці елементи приміняються саме в електромобілях, але в той же час можна придбати і нові для збірки акумуляторів. Елементи між собою стиснуті в жорсткий каркас. Тут електрокартон є, між елементами також є картон. Я спробую розібрати цю верхню частину і подивимось на самі елементи ще. Елементи займають не весь корпус, і по висоті є трошки запас, і по бокам. З цього боку більше, з цього боку менше місця. Ось така БМС встановлена GBD UP16S. Це БМС на 100 А, але піково можна навантажувати 200 А. БМС підключена силовими проводами 8 АВГ по 2 в паралель, в принципі, для струмів 100 А, навіть там 120-130 А без проблем. БМС має ось таку додаткову плату. Наскільки я подивився, ця плата слугує для обмеження зарядного струму. Якщо в нас спрацьовує захист в самій БМС, що струм перевищує допустимі межі, то за рахунок цієї плати зарядний струм має регулюватися і становити 20 А. Коли це може використовуватись, якщо, наприклад, ми підключаємо декілька таких акумуляторів в паралель, тому що фактично в нас є можливість такого підключення, у нас є і силові клеми, і комунікаційні роз'єми по 485 інтерфейсу, можемо підключити декілька акумуляторів в паралель, і якщо акумулятори будуть мати різний рівень заряду, то у нас можуть протікати великі струми. БМС буде спрацьовувати по захисту, і тоді підключається ось ця плата, яка регулює зарядний струм, обмежує на рівні 20 А. І так же само, якщо зарядний струм від інвертора перевищить встановлений поріг, то ця плата включиться в роботу і буде регулювати. Параметри БМС можна налаштовувати через комп'ютер. Я зробив ось такий перехідник. Це від 100 Balance BMS, але можна будь-який адаптер. USB на RS485 підключив до роз'єму і можу змінювати параметри. БМС має 4 зовнішніх температурних датчика, ось 2 нагріваю, приклеєні до комірок, бачимо, температура росте. Тут 2 датчики, могли б їх трошки розвести по сторонам, але виробник порахував, що цього буде достатньо. І ще 2 температурних датчика на самій платі БМС знаходяться. Один датчик там між мосфетами розміщений, а другий, напевно, просто на платі. Ця серія БМС не має вбудованого Bluetooth модуля. Можливо, можна підключати зовнішній Bluetooth модуль, наприклад, замість дисплея. Я точно не знаю, але так, вбудованого нема Bluetooth модуля. І налаштовувати параметри от саме через комп'ютер можемо, якщо треба, звісно. Так як сам елемент дуже довгий, його контактні підключення вони виходять на 2 сторони. На одну сторону один вивід, на другу сторону. І перемички у нас, відповідно, і з цієї сторони є, і з тої сторони. Перемички виконані з алюмінія, товщина 3 мм, ширина десь 15 мм, і виходить площа десь 45 квадратних міліметрів, чого цілком достатньо для цих струмів. Самі елементи тримаються в корпусі за рахунок ось цього каркасу, і плюс, якщо ми розміщуємо його вертикально, то елементи опираються на ось цю підкладку таку. Вони якби на неї давлять і не зміщуються. Загалом, якщо сильно захотіти, можна, наприклад, ніжки встановити на той бік, додаткові пластини зробити для посилення, а БМС, цю плату комунікаційну залишити з цієї сторони, і дисплей, наприклад, також залишити, це вже верхня сторона буде. Наскільки мені відомо, такі довгі елементи, літій-залізофосфатні, вони мають більший внутрішній опір, ніж класичні призматичні елементи. Зараз перевірю. Внутрішній опір акумулятора по клемам, з БМС, з усіма проводами 16,3 мОм. Це такий досить великий внутрішній опір. Зазвичай, наприклад, 100 Ах акумулятор той же DE
він має опір десь 6 чи 8 мільйом, здається. Тут в 2 рази більший опір, або навіть в 2,5 рази. Загальний внутрішній опір акумулятора 16 мільйом, він викликаний в першу чергу самим опором елементів. По даташиту, те, що я знайшов в інтернеті, опір одного елементу становить десь 0,7 мільйом. І це приблизно десь в 2-2,5 рази більше, ніж для класичних призматичних елементів. Перевірити внутрішній опір одного елемента я не зможу, тому що довжина проводів мені не вистачить. Я зараз перевірю 2 послідовно з'єднаних елемента. Це вже разом з перемичкою з тієї сторони. Відповідно, ці контакти трошки додадуть. Бачимо, значить, 2 послідовно з'єднаних елемента разом з перемичкою з тієї сторони і з клемами з цього боку 1,93 мільйома. І 16 елементів мають опір 13,5 мільйом. Це без БМС, без цих клем додаткових. Цікаво буде зняти цей електрокартон, подивитися на стан самих елементів, бо так збоку складно зрозуміти. Я бачу там клапана, самі перемички. З цього боку видно клапан аварійний елемента. Самі контактні площадки, вони приварені до елементів, а далі, відповідно, на болтових з'єднаннях. На болтових з'єднаннях опір трошки більший, ніж якби це була приварка, але є можливість замінити елемент, наприклад, розібрати, провести якусь ревізію. Тому з'єднання з лазером мають перевагу, що внутрішній опір менший, але в плані обслуговування це трошки гірший варіант. Гайки і балансувальні ці з'єднання на фіксаторі різьби чи якийсь герметик. Між самими елементами також видно, що встановлений електричний картон в якості діелектрика. БМС вимірює на першому елементі напругу 3,299, по моєму тестеру 3,295. Але через додаток БМС можна відкалібрувати. Я не скажу, хто точніше вимірює, похибка невелика загалом. Підключив БМС до комп'ютера через 485 інтерфейс. Видно стан БМС, які зараз напруги, струм. І можна налаштувати параметри, розділ параметр. Додаток, ось, до речі, такий використовую, MGBD Tools. І тут у нас доступно купа параметрів налаштувань. Натискаю кнопку Read, щитати. Бачимо захисти по перевищенню напруг 3,7 вольт встановлено, відновлення 3,38 вольт, нижній порог 2,7 вольт. Відповідно, можна змінити без проблем. По заряду бачу, що в БМС налаштовано навіть до мінус 5 заряд. І якщо не помиляюся, то те, що я бачив в даташитах інформацію, що ці комірки навіть можна заряджати при мінусовій температурі. Це не 100% інформація, тому що я не знаю, які саме тут комірки встановлені. Але те, що я шукав, по BYD 150 Ах, то знаходив інформацію, що можна навіть там до мінус 10 заряджати. І по струму заряду-розряду, значить, вказано, що один це зарядний струм допускається, типу 150 А, і на розряд навіть 3С може бути 450 А. Для автомобільної тематики, я думаю, цілком реальні цифри. Параметрів загалом багато різних. Можна навіть калібрувати напругу по кожній комірці, я так розумію, струми. Поки що нічого не калібрую, треба буде подивитися, наскільки правильно вимірює БМС, і тоді, можливо, провести якісь калібрування. 4 температурних датчики, які я показував на самих комірках приклеєні, і 2 температурних датчика на платі БМС. Поставив акумулятор на заряд блоком живлення К4854 інтеграл, зарядний струм 53,5 А по кліщам, а по БМС 53,7. Майже ідеально співпадають. Давайте зараз спробую обмеження струму зарядного. Встановлю в параметрах, щоб обмеження струму, бачимо, за замовчуванням, до речі, 130 А стоїть і на заряд, і на розряд. Поставлю, наприклад, 50 А, при перевищенні БМС має відключити, і заряд почнеться чи продовжиться, вірніше, через цю плату з обмеженням струму 20 А. Прописав 40 А. Давайте подивимось. Дивіться, як чітко. 18,9, правда, не 20, але можуть кліщі навіть помилятися, я їх не онулив. Тут бачимо 19,7 А. Працює платка, обмежує, тепер через неї йде регулювання зарядного струму. В цій плати, бачимо, є свої транзистори, а в плати БМС окремі транзистори на заряд і розряд. Ось там під своїм радіатором розміщуються, а тут ці плати під своїм. І загалом ця платка, вона включена ось через один роз'єм, там другий, і ось з цієї сторони ще P-, такі силові контакти підключення. Давайте перевірю спрацювання БМС по захисту, по високій напрузі. Встановлю значення 3,3 вольти спрацювання і відновлення 3,2 вольта. Зараз фактично напруга вже більше, прописую. І бачимо, що БМС відключила заряд, струм зник. І при спрацюванні перезаряду бачимо, що БМС встановила рівень заряду акумулятора
100%. В принципі, в більшості БМС такий алгоритм, що вона рахує кількість ампер-годин, які заливаються вже. Якщо спрацює захист по високій напрузі, то встановлюється рівень заряду 100%. Встановлює значення 3,65 і 3,500 відновлення. Так, бачимо, що струм 19,6 А, з обмеженням через цю платку. До речі, цікаво буде, як вона нагрівається при струмі 20 А. По напрузі на комірках тут складно щось сказати, коли вже напруга підніметься більше, ніж 3,45 вольт, там вже буде добре видно, чи є розбаланс. До речі, я, напевно, не сказав по струму балансування. Ця плата в даташитах вказано, що розрахована на струм балансування 60 мА. Пасивне балансування, неактивне. І в налаштуваннях за замовчуванням встановлено початок балансування від напруги 3,5 вольт. Я по цим БМС GBD не дуже, чесно кажучи, розуміюсь, буквально декілька разів мав справу. Наскільки я розумію, якщо тут галочка стоїть, наприклад, балансування включене, BAL Enable, а ця галочка, напевно, Charge BAL, що при заряді буде відбуватись балансування. Можливо, її треба поставити. Ось так нагрівається ця додаткова плата до 55 градусів. В принципі, нічого критичного, але, звісно, що гріється, бо на ній відбувається регулювання струму. Ось тут встановлений цілий ряд балансувальних резисторів по 75 Ом. Якщо взяти напругу 3,5 вольти, що у нас почнеться балансування на 3,5 вольти, поділити на 75 Ом, то виходить струм балансування десь 45 мА. Зараз напруги по коміркам ось такі. Балансування немає, бачимо, тут немає позначок. Встановив початок балансування від 3,3 вольти ось тут і при розбіжності 5 мВ. Але немає чому, тому що відбувається заряд. Значить, ставлю галочку Charge Balance і прописуємо. Окей. І дивимось, значить, Pack and Fall. У нас вже є статус, що по певним коміркам відбувається балансування. І видно, що певні балансувальні резистори нагріваються. Ось останні 14, там 16 періодично включається балансування. Не можу виміряти фактичний струм балансування. Такі фонові завади під час заряджання блоком живлення, що кліщі струмові видають меншу напругу, ніж ці фонові завади навіть в відключеному стані. Відводжу подалі, не можу виміряти. Але включається балансування, резистори є, нагріваються і по опору, в принципі, зрозуміло, який там струм, що він десь в районі 50 мА. Так, зараз відключив заряд, бачимо, що 13-та комірка балансується, і ось струм балансування видно, як протікає. По величині струму, я ж кажу, тут складно зрозуміти, десь 50, можливо 60 мА протікає. Ось кліщі підключені до 13-ї комірки. Заряд вже завершується, хотів показати розбіжність по напругам. Значить, 52 А струм ще протікає. І дивіться, які напруги майже ідентичні. 18 мВ, 19, але все одно це невелика розбіжність при такому струмі. Значить, контакти виконані добре і на них немає значної просадки напруги. Зарядив акумулятор до 100%, зараз поставлю на розряд. Хочу показати розбаланс по коміркам. БМС-ка відбалансувала, все в ідеал, розбіжність 6 мВ лише. У мене в налаштуваннях виставлено 10 мВ до такої розбіжності, що балансувало все добре. Акумулятор заряджав до 58,4 вольти, 3,65 вольт на комірку, і струм спадання був 10 А, коли струм зменшився до 10 А. Заряд відключився, акумулятор відстоявся годинку приблизно і ставлю на розряд. Підключив для перевірки ємності тестер ZKE Tech. 4-провідна система вимірювань, струм окремо вимірюється і напруга окремо. Тестую акумулятор струмом 20 А, це максимальний струм для цього тестера. І до напруги 37 вольт, це десь 2,3 вольта на комірку приблизно. БМС, я думаю, спрацює. БМС налаштований захист на 2,5 вольта на комірку. Тест почався, напруга знижується, струм стабільний. І при такій потужності, рахуємо майже 1100 Вт, тест буде тривати близько 7 годин. По БМС вже рівень заряду 50%, а мій тестер нарахував 71 Ампер-годину. Подивимось, які далі показники будуть. Якщо фактична ємність акумулятора 150 Ампер-годин, і він віддав 71,5 Ампер-години, значить там залишилось десь відсотків 55, може, фактично. Все, завершилось тестування, акумулятор віддав 151,5 Ампер-години, 7828 Вт-годин. Більше номіналу, начебто все добре, графік гарний, правильний. Спрацював захист по БМС. Напруги по елементам ось такі. В принципі, розбіжність невелика по напругам, 0,22 вольта. Так, є розбіжність, але такої, знаєте, значної, великої розбіжності я не бачу. Цілком
Гарний показник, гарні цифри. Демонтував оцю пластину, яка стягує елементи між собою. До неї приклеєні були балансувальні проводи. Значить, зверху в нас є шар діелектричного картону. Тут така єва прокладочка, з цього боку також, щоб пластина ні в якому разі, ця верхня, нічого не замкнула. Значить, і самі елементи частково можемо побачити. Між елементами немає зазору і щілин, прилягають один до іншого досить щільно. Не можу сказати, чи це оригінальна термоусадка, чи вона вже замінена. Виглядає гарно, слідів клею немає, лише від цього електрокартону. І оця чорна так само, вона має сліди клею лише від цієї Eva Foam. Тому 100% визначити, наприклад, чи елементи нові, чи вже десь демонтовані були з якогось електромобіля, складно. Але в плані геометрії все добре, щілин між елементами не видно, прилягають досить рівненько один до іншого. По терміналам самих елементів, до яких виконана приварка вже болтова, начебто також все добре. Якихось, знаєте, відірваних шматків, металу не видно. По фрезеруванню я не можу сказати, там не можна розгледіти. Так, загалом, начебто все добре. Бачив багато відео по демонтажу елементів ось такого плану, BYD чи якихось інших. І вони в самих батареях електромобіля всі в клею, брудні такі. Типу їх дістати так, щоб взагалі не було слідів, досить складно. Але, звісно, якщо перепакуємо термоусадку, то це вже зменшить рівень їхнього бруду. Але і по терміналам складно відрізати так, щоб термінал був гарний, його потім відфрезерувати, щоб там не лишилося ніякого бруду на цьому білому пластику, бо оцей білий пластик, він оригінальний. Але те, що відомо 100%, це ємність, яку я протестував. Значить, 151,5 Ампер-години віддав акумулятор при розрядному струмі 20 А. Якби я заряджав акумулятор до зменшення струму 0 А, щоб струм повністю впав, то акумулятор, я думаю, віддав би десь 153 Ампер-години. Він би ще десь 1-1,5 Ампер-години взяв би на заряд. А я тестував до спадання струму 10 А. Це більш такий стандартний режим заряду. В принципі, навіть так, 151,5 Ампер-години акумулятор видав, і я вважаю, це гарний показник. Знайшов декілька відео в інтернеті. Ось на одному показані елементи BYD, які лежать на палеті. Із них відбувається збірка акумуляторів і сам процес збірки. Там нічого такого особливого немає. А на цьому відео виробник бере один акумулятор з партії, розбирають його повністю і знімають один елемент для тестів. Для тестів саме на безпеку. Ось цей один елемент BYD в електрокартоні, знімають з нього картон. Елемент виглядає так само, як я показував у відео. Транспортують його до місця тестувань і проводять вандальні тести. Протикають його гвістком. Так, літій-залізофосфатні акумулятори, вони максимально безпечні, але якщо брати звичайні призматики, при протиканні вони можуть нагріватися, диміти, виділяти багато тепла. Тут же тест виглядає максимально безпечним, причому ось видно, що працівник замикає контакти і показує, що акумулятор продовжує працювати, він має енергію. І тут його взагалі такою мачетою розрізають навпіл. І ще один раз розрізають, і він продовжує навіть працювати, виділяти енергію на контактах. Не димить, не загорається нічого. Тому ось ці довгі елементи BYD, вони максимально безпечні серед літій-залізофосфатних акумуляторів. І, в принципі, використовувати вдома їх немає ніяких проблем, досить безпечно. Замикає контакти акумулятора і видно, що все одно є іскріння. Акумулятор все одно продовжує частково працювати. Класний тест і показує реальну безпеку цих елементів. І причому даний тест був знятий одним кадром, без склейок, від початку розбірки до протикання, розрізання елемента. У специфікації до БМС вказано, що вона підтримує функцію pre-discharge, коли в нас інвертор підключається спочатку через резистори, так як конденсатори великої ємності, щоб не було великого струму, спочатку підключається через резистори, обмежується струм і потім вже включається напряму. На платі подивився, так, великих резисторів немає. Але потім побачив, що є окремий роз'єм, той білий, це для додаткових резисторів для pre-discharge. І там же на платі біля цього роз'єму стоять SMD-шні резистори. Ці резистори мають потужність чи 0,5 Вт, чи 1 Вт, точно не пам'ятаю. От вони відповідають саме за функцію pre-discharge. Підключив осцилограф і лампочку на вихід, включаю БМС кнопкою. І бачимо, як лампочка запалюється в два етапи. Спочатку в пів накала спіраль засвічується, а потім вже в повний накал. І дивимося, як це виглядає на осцилографі. Бачимо ось цей етап підйому напруги.
Давайте ще раз. Бачимо, так, оцей етап. От це є функція при Discharge. Працює. І зараз глянемо ще, як резистори ось ці нагріваються, бо в той додатковий роз'єм можемо встановити резистори додаткові для pre-discharge. Я не знаю, якого в мене опору мають бути, і виходячи з чого ми маємо їх встановлювати, так як на платі у нас, в принципі, є резистори, їхня потужність не дуже велика. Думаю, вони будуть нагріватися. Включаю BMS кнопкою і бачимо, як у нас відбувся нагрів резисторів. І ще раз. 30-32 градуси, напевно, десь так. Підключив акумулятор до інвертора. Ось так виглядає цей комплект. Такий височенький акумулятор, але, в принципі, компактний за рахунок своєї товщини. Якщо десь під стінку поставити, то багато місця не буде займати. Стосовно нижнього розміщення дисплею, в принципі, нормально. Я думав, буде гірше. Я зараз включу його, покажу. Дисплейчик має непогані кути огляду, тому зверху його добре видно. Один раз налаштували, в принципі, туди немає чого лізти. По силовій частині в мене приходять два проводи від акумулятора плюс-мінус на автомат. Якщо підключаєте плюс, наприклад, ось плюс-мінус на автомат, то зверху не дивіться вже на цю полярність. Плюс зайшов, плюс вийшов на інвертор. Мінус так само зайшов, мінус вийшов. Зверху вже не враховується. Це типу полярність для джерела енергії. Ну, в даному випадку вважаю, що акумулятор – джерело енергії, щоб захисти до гасіння коректно відпрацьовували. Підключаю полярність коректно зі сторони акумулятора. Ну і далі два силових проводи на клеми DE інвертора. Щоб коректно спрацював Pre-Charge, автомат включаю, BMS відключена кнопкою. Включаю BMS, і напруга подалася з обмеженням струму на інвертор. Все, можемо запускати інвертор. Значить, підключив комунікацію по каншині зараз, це CAN-провід. І по 485 інтерфейсу пробував, також працює. Зараз комунікація по каншині, заходжу в акумулятор, напруга до якої запитує BMS, щоб акумулятор заряджався 57,6 вольт. Цю напругу BMS передає, інвертор буде до неї заряджати. Зараз напруга на акумуляторі 52,5 вольт, температуру бачить інвертор від BMS. І зарядний і розрядний струм на рівні 120 А. BMS транслює інвертору. Значить, те, що налаштовано, в мене зараз пороги 130 А. І виходить BMS на 10 А, транслює менші значення, ніж те, що встановлено по захисту, по спрацюванню. Якщо я змінюю оці пороги, то і тут так само змінюються значення, вони зменшуються, якщо я там зменшую струм. Інвертор вже включився, бачимо 1 А струм по BMS, 25,3 градуси, 52,5 вольта напруга, і тут по додатку все так само. Ну, ці дані фактично вони транслюються на інвертор. Інвертор округлює, напевно, до 1 А, тому ми не бачимо там 1,1 А струм. Налаштування на інверторі зараз у мене Lithium моди, це інтерфейс CAN, DE і багато інших виробників підтримуються саме на цьому нульовому протоколі. Кабель CAN підключений у BMS 485 порт. Це звичайний патчкорд, прямий, без ніяких перехрещень. В налаштуваннях акумулятора в мене вибрано CAN DE, але пробував і інші виробники. В принципі, воно все працює, не виключаючи там протоколи однакові для багатьох інверторів, акумуляторів. Зараз в мене акумулятор передає дані на інвертор по CAN інтерфейсу і по 485-му підключено до ноутбуку, до програмки. А зараз підключив 485 інтерфейс. В налаштуваннях акумулятора вибрано RS485DE, але також пробував і інші виробники. Pilontech вибирав, також працює без проблем. Grova, здається, також. В налаштуваннях інвертора 12-й протокол вибраний, це 485 і Pilontech. Інвертор так само бачить рівень заряду акумулятора в відсотках, температуру. Якщо заходимо в BMS, бачимо, у нас вже з'явилася така табличка. Тут всі дані, в принципі, такі самі, як і по каншині, обмеження струму, все ідентично. Discharge voltage, я, здається, не пам'ятаю по каншині, чи є це значення. Здається, по каншині я його не бачу. Це, напевно, загальний список з акумуляторами, що їх там може бути 16 штук підключених в паралель. Зараз акумулятор під номером 2, це що в мене підключений струм з нього, температуру. Ну, якщо підключимо декілька акумуляторів, то в ці таблички вони будуть всі малюватися. Поки повернув CAN інтерфейс, значить, стосовно розпіновки роз'ємів, і 485, і CAN-шина в мене все запрацювало по прямим підключенням, прямий патчкорд, без перехрещень, все працює. Але якщо у вас, можливо, інша розпіновка інверторів, можна подивитися, значить, зараз покажу скріншот із документації по GBD-BMS, як там відбувається розпіновка по роз'ємах. І по інвертору DE також зараз покажу скріншот. В принципі, в інструкції є ці розпіновки, можете перевірити. Можливо, треба перехрестити десь якісь лінії. 485 інтерфейс або каншини.
Зараз поставлю акумулятор на заряд. В налаштуваннях інвертора в мене дозволений максимальний струм заряду і розряду 130 А. І поставлю на заряд, давайте зараз 30 А нехай буде. Включаю мережу. Пішов заряд з струмом 30 А. БМС бачить 26-27 А струм. По додатку від БМС також бачимо 27 А струм. Збільшую на струм 100 А. Ну, взагалі, виходячи з внутрішнього опору акумулятора, я думаю, його краще заряджати десь струмом 50 А, він і довше проживе. І так як ці елементи не мають охолодження, то от вважаємо, що 50 А все-таки краще, не більше. Чуємо, як включився вентилятор в інверторі, кришка знята, там його чутно. 5200 Вт йде на заряджання. Напруга з мережі просіла трошки, 216 вольт. Фактичний струм 92 ампера, інвертор бачить 93. І частково ми можемо бачити, що чому 100 ампер струм для цього акумулятора завеликий. Що бачимо, як у нас і напруги зросли по коміркам, і розбіжність значна 50, 60, 70 мВ. І якщо ми заряджаємо великими струмами, то тоді бажано, щоб початок балансування стояв десь там 3,6 вольт, наприклад, 3,5, можливо. І під час заряду, можливо, щоб не балансувати акумулятор, тому що у нас навпаки може він розбалансовуватись. Так як перед цим акумулятор був ідеально відбалансований, в принципі, можна його під час заряду не балансувати, вже коли зарядиться повністю, там відбудеться балансування. Один температурний датчик я підключив на клему комірки. І от по ньому видно 29,7 температура, вона найбільша. Інші температурні датчики, ось ці 3 штуки, вони просто приклеєні до комірок зверху, тому там температура не так сильно росте. 37 градусів – це температура на самій платі БМС, 27 градусів також, але там в іншому місці це біля мосфетів знаходиться датчик. Ну, так бачимо, що клеми найбільше нагріваються, так, 30 градусів. Ну, це таке найслабше місце, коли протікає великий струм. Але 30 градусів загалом поки що небагато, струм 100 ампер. Ось так нагріваються провода, якими підключений акумулятор до автомата, там, до 40 градусів. Після автомата так само. Ну і цікаво, сам інвертор буде подивитися, на 55 градусів бачу. І ось там це запобіжник, у районі запобіжника до 60 градусів нагрів. І сам інвертор прогрівся досить сильно, 50 градусів у найгарячішій точці. Ну, 100 ампер струм, звісно, це не маленький струм заряду. Особливо, коли в приміщенні не прохолодно. Ось в цій частині бачимо, нагрівається інвертор до 47 градусів. Якщо подивитися нагрів інвертора через додаток DiaCloud, видно по низькій стороні по DC на 62,8 градуса і по AC 60 градусів навіть. 32,8 температура акумулятора. Ну, це те, що БМС передає. Такі значні нагріви. І, напевно, може навіть краще, якщо у вас інвертор використовується на максимальних навантаженнях, то поставити якийсь додатковий вентилятор знизу, щоб продував знизу уверх. Акумулятор вже заряджається десь 30 хвилин із струмом 93 ампера, в районі того 93-94 ампера. Не буду далі знущатися, встановлю зарядний струм 50 ампер, бо і мережа вже трохи перевантажується, і нагрів досить значний інвертора і акумулятора, в принципі. Бачимо, що клема акумулятора прогрілась до 38 градусів одної із комірок. Температури по коміркам 35-33 градусів. Ну так, загалом більш-менш непогано, можна заряджати. Але якщо є вільний час, можна розтягнути на 3-3,5 години і зарядити струмом 50 А за 3,5 години. Тому встановлюю струм 50 А, нехай 53 А, щоб фактично був 50 А. Так, ось бачимо 50 А по інвертору, по БМС трошки менше, 48-49 А. Заряд акумулятора вже завершується, 95% рівень заряду. Акумулятор прогрівся до 37 градусів. Комірки, клеми. Загальна температура 37 градусів. В приміщенні зараз 26 градусів. Приблизно 30% заряду взяв на струмі 93 ампера і 50% заряду на струмі 50 ампер. Нормальні температури, нічого критичного. Акумулятор зарядився, рівень заряду 100%. Балансир трохи довирівнює. Бачимо, різниця 28 мВ, 27. Ще хвилин 10, я думаю, підрівняє все в ідеал. По завершенню заряду БМС змінила зарядний струм на 6 А. Повідомляє інвертору, щоб він не перевищував цей струм 6 А. Інвертор вимірює зараз напругу 57,5 вольт, а БМС вимірює напругу 57,4 вольт. Є похибка в 0,1 вольт. Інвертор не заряджає, інвертор заряджає на 0,1 вольту менше, ніж те, що запитує БМС. А якщо буде встановлено Time of Use графік, то там, здається, буде тоді заряд до оцієї напруги, яка вказана.
Значить, цикл заряду йде до 57,6 вольт, ну фактично 57,5 вольт, а до буферної напруги інвертор не буде переходити, тому що в нього не стоїть галочка відключення буферного заряду. Якщо я встановлю цю галочку Disable Flow Charge, інвертор припинить підтримувати заряд і напруга плавно буде знижуватися до напруги спокою люфера. І протестую зараз ще акумулятор на розряд. 2 кВт навантаження, збільшую ще. 4 кВт. Струм по лінії акумулятора 77 А, ліміт 120 А. Його точно перевищувати не бажано. Ну і для цього акумулятора вважаємо такий максимальний нормальний струм, допустимий 100 А. Збільшую ще. 6,8 кВт. Давайте подивлюся. 135 А був струм. Це вже трошки занадто. 122 А. 114 А струм. По БМС у нас скільки? 113 А. Добре, значить навантаження 5,5 кВт по виходу, з акумулятора 5,75 кВт. Навантаження 5,5 кВт, хвилин 10 вже працює, 115 А струм з акумулятора. Напруга з акумулятора трошки просіла, 52 вольти, 50-15. Ну, при такому навантаженні, звісно, це нормальний процес, коли просідає напруга. По тестуванню все і короткі висновки по акумулятору. Давайте спочатку по мінусам акумулятора. Хотів сказати, що нижнє розміщення дисплею і клем – це один із мінусів. Але так як нові ревізії поставляються вже з верхнім дисплеєм і верхніми клемами, то цей мінус вже не актуальний. Внутрішній опір акумулятора більший, ніж у аналогічних акумуляторах на звичайних призматичних елементах, не таких довгих. Тепер по плюсам. Все-таки плюсів набагато більше, ніж мінусів. Значить, в першу чергу ціна акумулятора. Вона досить адекватна. Десь в районі $700-750 на момент зйомки відео. За акумулятор ємністю 7,7 кВт години це цілком адекватна ціна. Акумулятор повністю віддав свою заявлену номінальну ємність, навіть трошки більше. GBD BMS без проблем підключилася і комунікує з інвертором DEI по CAN шині і по 485 інтерфейсу. І GBD BMS загалом вважаються досить стабільними і надійними BMS-ками. І добре, що BMS одразу має вбудовану функцію Pre-Discharge. Також позитивний момент, що можна підключати до 16 акумуляторів в паралель, і головний інвертор буде бачити кожен із цих акумуляторів. По самому форм-фактору акумулятора треба розуміти, що він досить вузький і високий, можливо, добре поміститься у нішу. І в той же час акумулятор дозволяє горизонтальне розміщення на кронштейні. В даному акумуляторі встановлені одні із найбільш безпечних елементів літій-залізофосфатних BOD Blade. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!